Хмельничанка Надія разом з чоловіком та донькою сьогодні пішки прийшли з мікрорайону Дубове в середмісті. Від початку карантину мама з дівчинкою перебували вдома. З березня місяця, від початку карантину, це вже у нас другий місяць. В першу чергу хотілося вийти на вулицю в якомусь літньому кафе випити кави. За столиками літніх кафе, які сьогодні відчинилися, можна сидіти лише вдвох. Тому каву доводиться замовити в кав'ярні, яка працює на винос. У літніх кафе за столиками не більше двох відвідувачів. У дверях – засоби для дезінфекції, офіціанти в одноразових гумових рукавичках та масках. На Хмельницькому речовому ринку також готуються до завтрашнього відкриття. Продавці возять та носять товари, на окремих ядках викладають крам, працівники дезінфікують долівки біля торгових місць. Чи законна робота речових ринків відзавтра, ми запитали заступника голови облдержадміністрації Романа Примуша. В новій редакції постанова Кабінету міністрів 211, вона фактично передбачає ряд обмежень, які залишаються в нас діяти. В той же час, що стосується роботи непродовольчих ринків, то прямої заборони там немає, зазначено в постанові. Тому фактично з 12 числа непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання тих вимог, які сьогодні встановлені головним санітарним лікарем. Продавчиня Надія сьогодні перевіряла своє робоче місце перед завтрашнім виходом на роботу. Каже, давно готова повернутися на роботу. Так, я готова вийти завтра на роботу. Вже відсиділи 2 місяці, можна і виходити. Директор от дав указання мити, все, помити контейнера, будемо в масках, будемо в рукавицях. Виходити на роботу чи ні, мають вирішувати самі підприємці, розповідає Олександр Сніховський, виконавчий директор громадської організації «Асоціація хмельницьких ринків». З його слів, підприємці хочуть відновити торгівлю, бо за 2 місяці простою багатьох закінчилися гроші. Розраховувати, що на завтра дуже багато вийде, я б не став. Чому? По-перше, у нас такого офіційного нема такого, знаєте, всі ще чекають. Бо всі бояться, знаєте, ситуації підром Черкас, бо начебто дозволили, а потім почали шашки ганяти. 12-13-го воно все устаканиться, люди побачать, як воно, що. І, я думаю, почне більш-менш вже в пилі входити. Десь наближено, вже ближче до п'ятниці. Але наша задача – підготувати території, ринки до роботи. Створити ті умови, які мають бути. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.